ну просто хоча я ще називам та Ада Судова по просто і хотілам, ну і то есть мой Марик, начал Марик, он есть мой менеджер Марком. Ну, і слухайте, я просто там вам оповім на початку так о собі, бо я в ogóle так, Юша просто є така особа, по просто, що так любить розвеселити чоловіка, не? І в ogóle я була мала, то просто так, що так, або дlaczego, не? Бо так, мала. Треба в ogóle не зрозуміти, не зрозуміти. І як мама так просто брати щось до руки і по просто, ой, це так було, не? І дітяки вже є, а ти, а до тих, ну, є, це просто це, ти не зробиш там назад. Ну, так, я і так, ну, і просто казав, що вам такі пластичні здольності, не? Ну, і просто... І так, ну, і просто, що навіть хтось там приходив, коли до нас люди, приходив веселенько, то смотри, просто свій воду веселенько, такого, там отвертим просто є. Ну, і так, і навіть, не, кінець там, що в Марка, трагедія, бо що ще в тому стало. То я по просто там прийшов, там родина, коли плаче, а я прийшов, це зробила, і я по просто так. І так, вам треба це повідомити. Марик був кидись так, Марик був хорий, в ogóle такий був хорий, в ogóle всього, всього, просто всіх чорів ушалав, просто добре, це добре, який вираз, який я не пам'ятаєш, не? Пам'ятаєш, не? Це всіх чорів. І в ogóle нічого не може рушати, в ogóle так виглядає, що в ogóle нічого не може рушати. Покажи ще раз. Я просто не мала просто, коли його почала, а він йде. Ну і я йому говорю, просто думаю, що з нас так де. Я говорю, а вже чи посмаркати хочеш? Ні, ну це просто тоді буде. А тут тут на ноші, в ogóle так, в ogóle сутру, в ogóle. No.
Świątynia Opatrzności Bożej. Nie ma tej, bo to nie ma tej, nie? Bo zbieramy jeszcze na złotą kopułę.